Всім привіт! Мене звуть Василіса, і хто ще зі мною не знайомий, я живу у Туреччині. Якщо вам цікаво дізнатись про Туреччину більше, то підписуйтесь на мій інстаграм. І так, мені захотілось провести експеримент і зібрати продуктову корзину десь на 10 доларів. Ну і плюс я хочу зробити невеликий огляд цін на продукти у Туреччині. Теоретично я розумію, що зібрати таку корзину в цілому реально, тому що бідність в Україні досить висока, особливо зважаючи на те, що в Україні прогресує інфляція. Наприклад, мінімальна заробітна плата на сьогоднішній день – це 290 доларів, а мінімальна пенсія – 222 долари. Тоді як офіційно працевлаштовано в Україні 29 мільйонів людей, а мінімальну заробітну плату отримує 20 мільйонів людей? Турки прекрасно орієнтуються, де що купувати, деякі акції і знижки. Наприклад, можна помітити, що сьогодні вони йдуть до одного магазину і купують йогурт, а завтра йдуть до іншого і купують в ньому м'ясо. Тобто для Туреччини це абсолютно нормальна ситуація. Ще ж давайте перевіримо, чи взагалі можливо купити у такому великому магазині, як Метро, продуктову корзину на 10 доларів. І заодно подивимось і інші ціни на продукти. Погнали дивитись! Метро такий самий, як у нас, великий магазин, багато імпортного товару. Чому я кажу про імпортний товар? Бо у звичайних магазинах вибір дуже малий. І акцент робиться на місцевому виробникові, що є добре для країни і цінової політики, ну і також для місцевих. Порошок коштує 3,35 доларів. Він подорожчав на 85 центів за минулі півроку. Це не критично, але відчувається. І мені дуже цікаво, як змінились ціни там, де вони і так були немалі. Як я бачу, то хімія подорожчала на 20-25% порівняно з зимою. Криза у світі та інфляція дають про себе знати. Таблетки для посудомийки стали дорожчі аж на 35 лір, а це приблизно 2 долари. Зараз ціна на знижці 10 доларів, і все одно це дуже відчувається, це дуже багато. Соками у Туреччині, до речі, взагалі біда, вони є, але якісь хімозні. Тут простіше випити свіжевижатого, аніж упакованого. Коштують в середньому десь 85 центів за літр. Турецька кава ще взимку коштувала 70 центів. Зараз вона коштує вже долар за маленьку упаковку. Мед, джем, цього тут дуже багато, але імпортне коштує відчутно дорожче, аніж місцеве. Якщо місцевий джем коштує 80 центів, то імпортний – 3 долари. Це дуже-дуже суттєво. Як ви бачите, оливок тут повно, і ціни на них дуже приємні. Дивіться, майже за кілограм 3 долари. Це дуже доступно. В деяких магазинах за таку тару воно може коштувати по 4 та 5 доларів. Ну що, давайте обрати нашу корзину на 10 доларів. Я запланувала такий список покупок. Чечевиця, рис, м'ясо, томатна паста, цибуля, морква, огірки, макарони, яйця, хліб і молоко. Я не виносила сюди овочі і фрукти, бо де-де, а на ринку їх точно дешевше купувати. Тому в супермаркеті тільки необхідне. І для різноманіття покажу ціни на овочі і інші товари також. Поїхали! Давайте для розуміння, що 180 лір – це якраз у нас є 10 доларів. Дивіться, чечевиця – 29 лір, це долар 65, беремо. Рис – 23,90, теж беремо. Макарони – 8,79, і це нормальна ціна для макарон, вони недорогі у Туреччині. М'ясо коштує 37 лір, за таку ціну можна взяти і інші частини курки, а за 40 лір можна взяти цілу заморожену курку у холодильнику. Яйця коштують 18,90 за десяток. Молоко 19,49 і воно подорожчало майже на 10 лір за півроку. Хліб стандартно коштує 4 ліри і, до речі, в минулому серпні 2021 року він коштував 2,5 ліри. Цибуля десь коштує 5 лір за декілька штук. Паста томатна 19,49 за 2 штуки. Огірки ще 5 лір, але замість них можна взяти декілька яблук чи бананів. І краще не в метро, а на ринку. Як бачите, за 10 доларів цілком реально купити продуктову корзину десь на тиждень. Ну, можливо, не на весь тиждень, на 4-5 днів, але реально. А якщо ще знати, де проходять акції і знижки, то я думаю, що корзина може стати набагато різноманітніша і більша. Сподіваюся, що було цікаво. Мені, наприклад, було прикольно провести такий експеримент. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока!